Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу вищої школи у Дніпрі. З нами виконуючий обов'язки декана історичного факультету ДНУ імені Олеся Гончара Дмитро Архієрейський. Пане Дмитре, я радий вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, вітаю вас з обранням на нову таку відповідальну посаду, як декан історичного факультету, хоча поки що з такою приставочкою ВО, але тим не менше ми всі розуміємо, тим більше не чужий для мене особисто факультет. Бажаю наснаги, бажаю успіхів. Тільки не з обранням, а з призначенням. З призначенням, так. Пане Дмитре, ну, власне, от до вас факультет очолює протягом майже 40 років дві людини. Це Анатолій Белебрух, нещодавно він помер, і, власне, Сергій Світленко, ваш попередник з 2003 року, от буквально по останній місяць. Власне, от за роки незалежності, коли ці люди очолювали факультет, от як ви оцінюєте його роботу, які були здобутки, які досягнення, що вдалося, що не вдалося? Прошу. Ну, якщо буквально відповідати на ваше запитання, то це, напевно, займе дуже багато часу, це треба розуміти. От. Історикам притаманно дивитися в минуле, ми про минуле можемо дуже багато що розповісти. Безперечно, це були складні часи. Не забувайте, що на час перебування на посаді названих вами шановних вчених, науковців, істориків, припав дуже складний час. Ми виходили з Радянського Союзу, ми ще до кінця не розуміли, якою має бути незалежна Україна. Перебудовувалася країна-держава, перебудовувалася соціальна структура України, перебудовувалася вища освіта, і наш університет не був винятком в цьому. Тому сказати, що моїм попередникам було легко, ну, це однозначно не так. Ними була зроблена і за масштабами велика робота, і за проблемністю. От, тому, безперечно, факультет має бути вдячний, тому що саме вони очолювали факультет в цей складний час. Ми зобов'язані пам'ятати про їх зусилля, про їх спадщину, і ми будемо пам'ятати. Ну, от десь так. Так, ну, це якщо торкатися персоналії. А загалом, якщо говорити про факультет, от здобутки чи те, що не вдалося? Добре. Можливо, пару-тройку прикладів? Мені важко сказати, які завдання ставились перед факультетом 30 років тому, 20 років тому. Але, безперечно, можна просто вирахувати математично, що серед завдань була перебудова на новий лад. Треба було українізувати вищу освіту, українізувати історичну науку, якщо завгодно. От. Треба було пережити складний період. Пригадайте буремні 90-ті роки, навіть складні з фінансової точки зору. От. Тому мега-завдання – вижити, друге завдання – перебудуватись. Я думаю, що колеги ці завдання виконали. Ми живі. Ми продовжуємо дивитися в майбутнє, ми готові до динамічних змін, ми готові до осучаснення і вищої освіти, і нашого рідного університету, зокрема. Так, ну, власне, якщо говорити про план на майбутнє, от ви є виконуючим обов'язки декана історичного факультету, якими ви їх бачите? От що з вашої точки зору потребує негайних змін, чи, можливо, все-таки таких якихось радикальних змін і не потрібно для вищої освіти? Безперечно, потрібні. Безперечно, потрібні. Ну, якщо ви дозволите, я дам непросту відповідь на це питання. Дивіться, 30 років незалежності України ми часто оперували таким терміном, як пострадянські. Да, от пострадянський простір, пострадянський період. І ми якось автоматично вкладали таку хронологічну сутність в цей термін. Але ж тут є складники не лише хронологічні, а і культурно-концептуальні. Я маю на увазі, що 30 років
от останні 30 років – це повільне, поступове позбавлення радянської спадщини. Це лише от останнім часом, останні 8 років прискорились ці процеси. От, тому, чесно кажучи, відчувається і досі, що до кінця ця робота не доведена. Це стосується і вищої школи, це стосується і університету. Зараз в університеті доволі швидкими темпами оновлюється керівництво. Тобто я бачу не просто нові обличчя, я бачу, що середній вік менеджменту університету зменшився, радикально зменшився. Причому мова йде про те, що омолодилися кадри, але кадри є досвідченими. Це стосується і факультету. У нас, крім того, що я став виконувачем обов'язків на факультеті, змінилося два завідувачі кафедри, з чотирьох кафедр. Трішечки змінився перелік заступників декана. Розумієте? Тобто все це говорить про те, що факультет, напевно, разом з університетом, напевно, разом з країною готовий забути про пострадянське і стати чимось якісно іншим, новим, суто українським. От я би так відповів на ваше запитання. А що окрім от зміни кадрового, окрім зміни власне кадрів, потрібно для того, щоб відбулася ця трансформація від пострадянського вже до того, що ми не будемо пам'ятати, хоча для історика, мабуть, не пам'ятати це не є добре. Безперечно, будемо пам'ятати. Мова йде про комплексні зміни. Безперечно, ви праві, йдеться не лише про кадрові зміни. Йдеться про зміну принципів роботи. Якось, знаєте, є такий стереотип, що якщо ти представляєш вищу освіту або науку, це як таке замкнуте царство само по собі, свої правила гри, своє середовище і так далі. Але це далеко не так. Наука – явище соціальне. І вища освіта – явище соціальне. Ми є складовою суспільства. Ми маємо змінюватися разом із суспільством. Ми маємо вміти правильно комунікувати із суспільством. От коли кажуть, от у нас сучасний заклад, так, наприклад, я би сказав більше, ми маємо бути не просто сучасним закладом, ми маємо бути закладом, який доводить суспільству, що означає бути сучасним. Вищий навчальний заклад має показувати дорогу в майбутнє. От, тому нам треба змінювати і підходи в роботі. Нам треба, не те, що ми не вміли комунікувати з суспільством, але очевидно, що ця комунікація потребує нових підходів. Нам треба трішечки інакше, напевно, комунікувати з владними інстанціями. Нам треба шукати дорогу до великого бізнесу. Знову такий стереотип, де бізнес, де історики. Історична наука ніби як не капіталізована, але ж подивитися, як на Заході. Там будь-яка галузь наукова, чи гуманітарна, чи не гуманітарна, вона вміє комунікувати з бізнесом. Нам потрібно на якісно інший рівень вивести нашу міжнародну співпрацю. Вона була не без цього, але, напевно, не настільки інтенсивна, як хотілося би. Зараз, коли в скрутний час Україну підтримують десятки країн, серйозно підтримують фінансами, зброєю, дипломатичною підтримкою. Гріх не скористатися цим шансом науковцям вищій школі для того, щоб не завести нові контакти, зв'язки на щирих засадах. Це б дозволило нам отримати дуже швидко необхідний досвід закордонний, підтримку і так далі. Напевно, коли ми говоримо про зміни, це стосується і підходів до роботи з нашими студентами. Це не означає, що ми до того часу, до сьогоднішнього часу не шанували студентів, не знали, не вміли, як з ними працювати. Але тепер ми відчуваємо, що живемо в іншому суспільстві. Змінилися деякі, принципи комунікації суспільства. І ми маємо це правильно зрозуміти і правильно вибудувати наші відносини з студентами. Вони не просто повинні бути для нас учнями, вони повинні стати нашими колегами,
Нам є чому у них повчитися. Ми маємо вибудовувати відносини, ну, ніби як партнерські, так? Не як вчитель-учень, а по суті партнерські. От. Можливо, не всі психологічно, я маю на увазі моїх колег, не всі психологічно готові до таких змін, але життя змушує саме так дивитися на ці обставини. Так, от ще хотів уточнити, ви сказали, на сьогодні є 4 кафедри. От так, що це за кафедри? І от на моїй пам'яті, от скільки було кафедр, вони раз на 2-3 роки змінювали або назву, або взагалі сутність свого такого існування. От що за кафедри і чи потребують вони змін? Ну, у нас, коли ми говоримо про структурні зміни, ну, зокрема, на історичному факультеті, на жаль, ці зміни покликані, ну, певними фінансовими обставинами. От. По суті, наші робочі місця залежать від кількості контингенту студентського. Розумієте, якщо студентів багато, більше потребується і викладачів. Якщо студентів менше, такої великої кількості викладачів не потрібно. Якщо звільнюються викладачі, то і скорочується структура, це зрозуміло. От за останній час, на жаль, на факультеті, ну, по суті, було ліквідовано 2 кафедри. От остання – це кафедра історіографії, джерелознавства та архівознавства. Це кафедра специфічна за напрямком своєї роботи, тому що за профілем ця кафедра забезпечувала, ну, те, що ми називаємо методологію дослідження, ну, якщо так коротко казати. Скорочення не означає, що ми обов'язково втрачаємо відповідні кадри. Просто ці кадри переходять до складу інших кафедр. От. Ми сподіваємося, що доживемо до тих часів, не просто доживемо, а наблизимо ті часи, коли у нас покращить ситуація з наборами, розшириться контингенти, ми будемо не звужуватися, а розширюватися. На даний момент у нас на факультеті 3 кафедри історичного спрямування. Це кафедра історії України, як без цього, безперечно. Це кафедра східноєвропейської історії і кафедра всесвітньої історії. І також з деякого часу у нас є в складі факультету кафедра географії. Ну, відповідно, кафедри історичного спрямування забезпечують навчання за такими спеціальностями, як історія та археологія. У нас 2 освітні програми – історія, археологія і історична україністика. І також є така спеціальність, як середня освіта, спеціалізація історія. От, тобто ми готуємо тут педагогів-вчителів для середньої школи. Ну і по кафедрі географії підготовка відбувається за спеціальностями середня освіта, географія відповідна, і географія та рекреація туризму. От. Ну, в принципі, треба розуміти, що хоч географія і історія не зовсім одне і те саме, але вони мають чималенько точок дотику. Да? Тобто, згадаємо стародавню Грецію, перші історики типу Геродота, вони були першими географами, тому для нас не дивина, що географи є нашими колегами, от вони поруч з нами. Мені здається, це природньо. Так, пане Дмитре, от, власне, ми живемо в такий історичний, в тому числі, час, тому що маємо широкомасштабну агресію, маємо цю трагедію. От саме на історичну науку у 22-му році, у 2022 році, як вплинула широкомасштабна агресія з точки зору переосмислення певних наративів? Складне питання. От я, власне кажучи, розпочав з терміну пострадянський, правда? Я колись замислювався, ще до 2014 року замислювався, а коли завершиться пострадянський період? Коли стався Майдан 2004 року, а потім події на Майдані кінця 2013 року, я вже тоді своїм студентам казав, що, здається, от це і є
початок завершення пострадянського періоду. Ну, важко було передбачити війну в таких масштабах, безперечно. Тепер, коли вона є, я як історик можу доволі категорично заявляти, що з пострадянським періодом покінчено. От. І кордон цьому, межу цьому провела ця війна якраз. Відповідаючи на ваше запитання, скажу однозначно, безперечно, ця війна, вона має такий характер, що не лише історики, а по суті всі науковці, гуманітарії, митці, вони будуть довго переосмислювати ці події. І ми будемо довго вибудовувати свої нові наративи, нема куди діватися, це потрібно робити, тому що ці події, вони масштабні, вони змушують нас замислюватися, чи правильно ми жили останні 30 років, чи правильно ми все робили, чому ми до стадії війни підійшли саме ось з таким рівнем підготовки. Чи все ми зробили, щоб війни не відбулося? Чи все ми зробили, щоб війна не мала таких жертв для нас, безперечно? От історики, безперечно, за профілем роботи, вони це переосмислюють постфактум, так? Але, безперечно, історики, які зараз в Україні, вони вже починають думати, що вони будуть досліджувати от вже незабаром, чи вже починають досліджувати навіть. І я думаю, що у нас багато що зміниться і в сенсі методології, і в сенсі проблематики. І для мене, наприклад, дуже важливо, щоб нарешті до нашої держави, в даному випадку я під державою маю на увазі не абстракцію, а чиновний люд і політиків, щоб до них нарешті дійшло, що, скажімо так, легковажне ставлення до проблеми гуманітаристики в попередній період, в тому числі, має ці наслідки. Ми, як слід, не вивчали своє минуле. Чогось так вважається, що історик, от йому сказали, він бац-бац, за ніч написав якийсь опус. Нормальні фінанси в історичну науку, і, напевно, не лише в історичну, в гуманітаристику в цілому, ніколи не вкладалися, на жаль. І, можливо, когось дивує, деяка, знаєте, повільність істориків, що вони мляво, можливо, комусь так здається, що вони мляво реагують на всі ці події. Але історик не письменник, він не може сісти за ніч на кухні, написати якийсь шедевр. Йому потрібно багато читати, йому треба шукати першоджерела для того, щоб написати якісний продукт. Я сподіваюся на те, що ця війна змусить і суспільство в цілому, і владу якісно інакше подивитися на працю гуманітарів, гуманітаристики. Якщо хочете в майбутньому не мати таких війн, дбайте про культуру. Дбайте про гуманітаристику, дбайте про вищу освіту в цілому, і це буде запорукою того, що це не повториться, я думаю. З вашої точки зору, уточнити один момент хотів. Ця війна рано чи пізно закінчиться. Будемо сподіватися, що рано вона закінчиться після її завершення. Чи є, з вашої точки зору, в Україні місце російським наративам? Це можна говорити, як, скажімо, про таких істориків, як Карамзін, з одного боку, з іншого боку, скажімо, чи можливі контакти між науковцями Росії та України після завершення війни? Оскільки, навіть у історичного факультету були досить тісні зв'язки з Казанським університетом, з іншими університетами. От після війни, як ви це бачите? Російським наративом місце буде безперечно. Ми представники науки. Наука прагне бути об'єктивною. Яке б зло нам не принес німецький нацизм свого часу, правда? Ми ж досліджуємо і нацистський рейх, і його політику, його історію, і так далі. Безперечно, ми будемо досліджувати і Російську Федерацію доби путінізму, будемо аналізувати українсько-російські відносини в останні 30 років, в останні 8 років, в останні півроку. Все це буде безперечно. Інша справа, як ми це будемо оцінювати? Мені здається, це очевидно, як ми будемо це оцінювати. Останнім часом чогось постійно лізе в голову таке порівняння. Пригадайте греко-персидські війни 5-го століття до нашої ери. Велика Персидська імперія,
в складі якої вже були грецькі поліси Малої Азії, нападає на Європейську Грецію. Хто очолює супротив опір греків? Демократичні Афіни. Афіняні билися не лише за рідний поліс, а вони билися за цінності, за демократію, за свою свободу. Ми є Афінами сучасності, а Російська Федерація є Персидською імперією сучасності. Ми б'ємось не лише за виживання, ми б'ємось за те, щоб залишатися вільними, ми б'ємось за демократичні цінності. Тому, коли ми після завершення війни будемо повертатися у своїх дослідженнях до цього періоду, ми будемо не лише оспівувати своїх героїв, безперечно. Ми маємо право це робити. От, ну, хтось може сказати, ну це загрожує що тим, що ми будемо створювати власну міфологію, це не об'єктивно. Не треба створювати ідеологію, давайте називати речі своїми іменами. Але ж в цілому ми усвідомлюємо, наскільки героїчно ми протистоїмо зараз цій махині. Я думаю, в наших наративах колеги майбутнього мають звертати увагу на те, що б'ємо за цінності, за демократію, що та сторона, яка проти нас, вона не має цих цінностей, не має ніякої демократії. Якщо в майбутньому росіяни хочуть мати з нами стосунки, вони безперечно, нормальні стосунки, я маю на увазі, вони безперечно мають подумати про демократизацію власної країни. Ми не зможемо психологічно, ментально мати нормальні відносини з новою Персидською імперією. Лише з демократичною Росією. Але як демократизувати Росію, це, ну, питання не до мене. Тому, безперечно, якісь зв'язки будуть і в майбутньому, але з ким? Ну, безперечно, не заточенням Путіна, яке має відбути терміни ув'язнення за присудом нового Нюрнбергу. Напевно, мають в Росії знайтися якісь демократичні сили, якісь ліберальні сили, які пізніше візьмуть владу там, будемо вибудовувати якісь відносини і так далі. Ну, зрештою, після 45-го року Німеччина, вона ж демократизувалася. Ну, перед цим була ГДР, ФРГ. Безперечно, безперечно. Я і не кажу, що все швидко налагодиться і в нашому випадку, безперечно. Але треба ж сподіватися на те, що ми воюємо і жертвуємо не даремно, що ми переможемо, переможуть разом з нами, ну, якісь цінності, які ми називаємо європейськими, тому що це демократичні цінності. І тоді, після нашої перемоги, ми зможемо нормалізувати відносини з тими росіянами, які засудять оце, оцю політику теперішньої Росії і будуть вибудовувати демократію там. Я так це бачу. Пане Дмитре, не так багато часу лишається. Я хочу поговорити про більш прикладні питання. От, зокрема, освітній науковий процес зараз. Да? Він відбувається в режимі онлайн. Як це все проходить? Ну, були 2 роки коронавірусу, ми вже адаптувалися. Ми знову пішли 3-й рік онлайн, ми до цього звикли. Є мінуси, є плюси всього цього. От. З одного боку економиться час, з іншого боку величезний. Те, про що я найбільше шкодую, нема живого контакту із студентами. От. Велика драма, що теперішній перший курс зайшов на навчання, вживу не побачивши навіть університет. Не пройшовши кампусом, коридором, не знайомившися з бібліотекою, з палацом студентів, розумієте? От. І їм треба на пальцях розповідати про себе, переконувати, що ми дійсно престижний заклад з давньою історією і так далі. Я сподіваюся на те, що все нормалізується і ми заново перезнайомимося зі своїми студентами наживо, більш щільні будуть контакти, відновимо все. Так, пане Дмитре, от історична наука, наскільки вона користується зараз попитом? Зрозуміло, що у зв'язку з війною, ми з ректором говорили про це власне у цій студії, да, що дуже зменшився набір студентів, це стосується фактично всіх факультетів. От на сьогодні це як? Чи цікава історія молоді? Цікаво. Ну як цікаво? Знаєте, я не відчуваю, і про це дуже шкодую, я не відчуваю, щоб наше суспільство адекватно оцінювало необхідність історії, історичної
фізичної науки для себе, для суспільства, маю на увазі. Суспільство продовжує доволі стереотипно дивитися на існування історичної науки. Студенти є, серед студентів є реальні симпатики, навіть фанатики історичного пізнання. Це добре. Але, на жаль, батьки наших студентів, вони не до кінця розуміють з прагматичної точки зору, а ким же будуть працювати їхні діти по випуску, значить, з нашого університету. Отут є проблеми. Ми зараз дуже активно працюємо, скажімо, з стейкхолдерами, намагаємося шукати додаткові можливості для працевлаштування наших студентів. Ми намагаємося посилити популяризацію історичної науки, але ж ці процеси мають бути двосторонніми. От. Я сподіваюся на те, що доклавши максимум зусиль, ми, принаймні в місті Дніпро, щось зрушимо з місця, в тому числі з вашою допомогою, в тому числі будемо стукатися у владні двері, будемо додатково працювати з нашим населенням. До речі, влада нас подивиться, да? Ви будете до них стукатись. Будете стукатись із чим? З набором переконань. Ви подивіться, війна показала, що на окупованих територіях українці вбивають за те, що вони українці, палять підручники історії України, переслідують вчителів, в тому числі вчителів історії. Це ж не просто так. Історія України в нашій інтерпретації – це для когось загроза. Я маю на увазі для завойовника, для окупанта. Так невже це даремно все? Невже ми самі, тобто невже враг більше цінує нашу історію як загрозу, ніж ми, як наш порятунок, розумієте? Оце має переконувати, що історія – це не просто, не знаю, набір оповідань, які можна так написати, так переписати, що це дуже серйозно, тому що це культурний стрижень нації. Так, власне, сподіваємось, що вас почують, тим більше міський голова у нас за фахом історик. В тому числі. В тому числі, юрист-історик. Пане Дмитре, на сам кінець, у нас буквально півтори хвилини лишається, перспективні напрямки історичних досліджень у Дніпрі. Скажімо, кафедра всесвітньої історії спеціалізувалась на менонітах свого часу. Що ви бачите зараз? Які є перспективи? По кафедрі всесвітньої історії я одразу не можу сказати. Її чекає, напевно, перебудова. Ми зараз будемо шукати нові контакти з закордонням. Будемо шукати контакти з іноземними навчальними закладами, в тому числі. Можливо, там ми побачимо те, що ми зможемо робити, що зможе зацікавити наших партнерів. Я зараз не готовий сказати, що це саме буде. У нас зараз дуже активно, ми плануємо, принаймні, реанімувати археологію. Слава Богу, в наших степах є що копати. Була кафедра археології, коли я був студентом. У нас є певні плани. Пов'язані з археологією, і копати, не перекопати, повірте. Те, що стосується історії України, то, напевно, і ця війна додасть наративів, так? І ця війна змусить україністів, істориків-україністів переосмислити останні 30 років, в тому числі. Нам треба інакше, напевно, подивитися на історію Радянського Союзу. Як інакше, я маю на увазі. Ми доволі критично завжди дивилися на цю історію, але ж ми розуміємо, що теперішня війна, вона ментально пов'язана з радянським минулим. Тому радянське минуле потребує додаткового дослідження. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з виконуючим обов'язки декана історичного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Дмитром Архієрейським. На все добре.